Традиційно козаки користувались глиняним посудом у своєму вжитку. Про екологічність, зручність та витривалість такого посуду будемо спілкуватись з Сергієм Горбанем. Гончаром. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії, пане Сергію. Радий вас бачити. І бачите, що козаки в той час, звичайно ж, користувалися глиняними виробами, і у них були, мабуть, у вжитку, і не просто, мабуть, а точно були у вжитку. Ну, так. Тому ми сьогодні трошечки поговоримо про цей посуд, про те, як ним користуватися, як ним правильно користуватися, бо якщо раніше ми всі розуміли цю екологічність і інших не було, засобів, так, то люди користувалися лише ними. А сьогодні можна обрати все, що завгодно. І подеколи, але зрідка, люди повертаються до гончарства. Так, так. Зараз дуже модно стала така гончарний посуд став дуже розпоширеним. І люди знов хочуть їсти, пити з такого посуду. Ось ми можемо побачити зараз дуже цікаві такі ваші винаходи. Я завжди дивуюся, що у вас з'являється усе таке, знаєте, ну, традиційне, але з домішками і з елементами сучасності. І вони виглядають, знаєте, такими, ну дуже класними, такими прямо. От і колір може бути в них яскравий, і там може бути якась родзиночка в кожному виробі. От коли подивишся, то не розумієш, як так у вас все це складається. Я спеціально приніс сьогодні і старовинні вироби, і ті, які ми зараз робимо. Ну, щоб подивитися, як вони, чи схожі вони. Давайте подивимось. Ну, бачимо цю макітру. Я думаю, що така макітра була, мабуть, в кожній родині. Ну, я знаю, що в моїй родині 100% така була, і так, це не одна. Найпоширеніша форма і дуже популярний розмір макітри. Ну, це була така і для зберігання чогось, і для готовки, і борщів таких варили, і щось там зберігали, якусь крупу. Вона такого маленького розміру, можна сказати, бо насправді було ж багато дуже великих, і які спеціально використовувалися для того, щоб поставити в піч, і там, щоб воно там довго закипало, довго готувалося. Я знаю, що моя бабуся ось, і аж ось до цього дня використовувала усі, і так само в печі в неї все це запікалося, готувалося, хоча вже давно газ був, але от якісь традиційні такі елементи, коли смачна їжа, коли дістаєш, а воно все пахне, то насправді це... Так, якщо готувати в такому посуді, то він і запах має трошки інший, і дух такий, ну, якщо це на полумі робиться в справжній печі, ну, тоді їжа зовсім інша, звичайно. І потім дієтологи почали, звичайно ж, говорити про те, що треба швидший процес для приготування їжі, що нібито каша може бути не такою, вона повинна швидше готуватися. Але врешті-решт зараз вже починають приходити до такої думки, що навпаки, що в печі вона під дією довгою такою і під дією справжнього тепла, от яке виділяється від дрів, вона готується так, як потрібно. Тобто це Я вважаю, що краще. Дієтологам просто треба якось... Скуштувати. Ні, їм треба щось пояснювати і кожного разу щось новеньке видумувати. Але традиція є традиція. Традиції, я думаю, що так. Якщо люди багато сотень і тисяч років якось харчувались і виживали при цьому, це корисний, да, корисний такий. До 90, до 100 років, до речі, можна сказати. Ну, не всі, але багато. Багато, багато хто. І ось бачимо ми, що ось така макітра, вона, мабуть, була у вжитку довго, бо я бачу, що тут так, запечені ділянки. Це з колекції, у мене є невеличка колекція старожитностей таких керамічних. І це одна з таких з якого макітр. Це періоду, і чи можна сказати, що це найрозповсюдженіша вона була? І, можливо, якась область більше використовувала інші форми, а можливо, це... Ну, це наша область, тому що саме в нашій області були такі дуже напружені такі гарні форми, такі самодостатні форми, і не було зовсім ніякого орнаменту, бачите, просто така вона чиста, ну, я б сказав, така японська форма така. Ну, щоб можна було, можливо, не так шкодувати, якщо вона розіб'ється, чи ні? Я не думаю, що від цього це залежало. Мені здається, що просто
дивлячись на те, де в якій області, які люди жили, які були матеріали, чи, чи була там, наприклад, якась різнокольорова глина для розпису, чи її не було. Від цього залежало, ну, чи, чи використовуються для розпису, чи ні. Ага, ось, роботи. Бачите як. Ну, можливо, були гончарі, які могли розписувати вже потім, так? А можливо, були ті, які були більш таким ремеслом займалися, які просто от готували, так? Так, звичайно, розподіл якийсь був. Одні, наприклад, там форми робили, інші розписували, розмальовували. Зазвичай жінки розмальовували. Чоловіки ліпили, випалювали. Ну, а взагалі-то, можливо, у нас тут таке життя було сурове. І, можливо, ви праві в тому, що, може, і робили такий посуд, такий, ну, не дуже розцяцькований такий, знаєте. Ну, більш такий, практичний. Да, да, практичний, і, але такий, щоб виглядав гарно і... Ну, сама форма, вона дуже красива у цих виробів. Дуже, мені теж дуже подобається. Вона така, знаєте, якась самодостатня. Тобто да. Нічого сюди додавати вже і не хочеться. Вже нічого і не хочеться малювати. Так, от мені подобається такий стиль. І я, до речі, ну, намагаюся в такому стилі і працювати. Угу. І вона важка. Ну, от, насправді, ця макітра, вона така от нелегенька. З якої глини вона? Це залежить не тільки від глини, ще й від майстра. Якщо майстер такий вже досвідчений, то він, зазвичай, робить більш легенькі такі роботи. З одного і того ж шматка глини може зробити більшу роботу. Угу. От. Але і від глини теж багато залежить. Є глина пластична, з якої можна тонку стіночку витягнути, а я така, що й не зробиш. А як раніше, ось ту саму глину, що й ви зараз використовуєте, використовували, чи, можливо, була інших, можливо, видів глини? Ну, дивіться, ми зараз привозимо глину з Донецького регіону, це 350 кілометрів звідси, і я думаю, що місцеві гончари, вони використовують, звісно, місцеву глину, яку там, ну, може, десь привозили, але недалечко, там 30-50 кілометрів. Ну, щоб можна ж було її взяти, так? Ну, щоб це, щоб це така... недорого просто було, тому що здалеку везти глину – це дуже дорого. Виходить, що така глина могла бути з домішками, можливо, пісок тут трошки був, так? Ну, я думаю, що яка була, таку і використовували, але її чистили. Тобто глину не можна використовувати, просто викопати і одразу використовувати. Це дуже, ну, така вдача, дуже велика, якщо так. Можна зробити. Тому її зазвичай складали в борти, виморожували, там поливали водою, там 2-3 роки вона просто лежала, щоб вона під дією сонця, морозу якось розтріскувалася, розсипалася. А потім вже її збивали на баби, різали, стригали, вибирали звідти сміття. Там камінчики, там якісь кісточки, там щось, щось там є. От дивіться, от вціліла ця макітра, так? Виходить, що вона така була міцна, і я дивлюся, що в неї таке досить товсте і дно, і товсті стінки, така не легенька. Можливо, залежить від того, якщо тоньше, то вона, мабуть, швидше б розбилася, так? Добре, що більше... Ну, залежить, але хазяйки зазвичай брали більш тонкі, більш легкі. Ну, приємніше щоб не таскати, да, такі важкі дуже відра. Так, ми зараз побачимо ще інші вироби. Це вже ті сучасні, якими можна зараз похвалитися, бо зараз є матеріалів багато, є фантазія, є стільки всього. Для так, того, звичайно, бачите, от фарби зараз зовсім інші, аніж вони були раніше. Бо раніше, наприклад, ну, що використовували як фарбу? Це окіс міді і окіс заліза. Ну, більше нічого і не було. От, а зараз можна будь-які кольори вибрати і робити поливу яскравою. А поливу ви ж робите все одно не з натуральних фарб, так? А колись, можливо, використовувалися поливи з натуральними. Ну, окись заліза – це натуральна. Ні, маю на увазі, можливо, щось там додавали вони, я не знаю, там, чи ну, ні. От щось дивіться, відомо вам з того, от, як фарби добували? Ну, от я же кажу, що, наприклад, якщо взяти коричневу глину, то це, можна сказати, що це і є коричнева фарба. Угу. При певних там режимах випалу вона може давати і майже чорний колір, і коричневий колір. І, ну, це окись заліза, вона просто є в глині. Можна просто взяти ржавчину, звичайну ржаве залізо, там оббити ржавчину, подрібнити його,
перетерти, і це теж буде такий барвник. А якщо бузину використовувати? Ну, я не знаю, там додавати до глини, органічні можливо. Будь-які там барвники, які використовуються для того, щоб там тканини фарбувати, вони не пригодні, бо вони вигорають. Ага, не буде триматися той колір. Так, тобто будь-які барвники, вони повинні витримувати більше 1000 градусів температуру, і це зазвичай окиси металів якихось, це, ну, це хімія завжди. Це нічого тобто, там такого рослинного або животного не використовується. А зараз от оцей блакитний колір, що дає? Це вже хімічні фарби? Це окис міді, наприклад, да, там кобальт. Ну, це те ж саме. От зараз можна показати ближче. Така мисочка, подивіться, як вона гарно виглядає. Ну, просто легесенька така для сучасної господині. Вона може сюди покласти, ну, не знаю, там городину якусь, чи просто навіть накрити якусь дуже смачну вишукану страву сюди покласти. От це вже не для простеньких, мабуть, страв. От такі гарні вироби. Бачите, як тут можна навіть побачити такі глиняні полосочки такі, ось все це дуже рівненько так зроблено. І таким природним чином, я не знаю, чи як, але тут є такі маленькі дірочки. Це ви так спеціально зробили? Дірочки на донці? Так, ось тут. Ні, а, тут а, це така ноздріватість глазурі, це коли глазурь плавиться в печі, а трошки газу ще не вийшло з самого черепка, то такі бульбашки виходять. Ну, це наче дефектик такий, але він незначний. І... Ніби це спеціально зроблено. Да. Якщо там десь ця посуда робиться на заводах, де там технологія дуже ретельно там це відслідковується, то там намагаються позбутися таких ефектів. Ми таких ефектів не позбуваємось і вважаємо це саме ефектами. Так, зрозуміло. А якщо ось тут у вас, бачите, вийшла теж... Полосочка така, да? Так, така трошки яскравіша. Ну, це тому, що ми глазурували цей виріб таким чином. Спочатку однією стороною глазурь вмакнули, потім перевернули і іншою. Там, де один шар на інший наклався, то такий подвоєний шар, і він дає більш яскравий колір. Ну, але дуже вишукана вийшла така мисочка. Як правильно ви називаєте такий виріб? Ну, це миска. Миска. Мабуть, все одно миска, так. Да, ну, ось сучасна миска, дуже такої традиційної форми, ну, от як зараз можна побачити, але вишукана дуже. Ну, мені теж подобається ось такий заварник. Він з двома носиками. Не знаю тут, як ми вже з вами колись дивились, розглядали такі вироби, але кожного разу вони, коли з'являються, то завжди дивишся і можеш розглядати дуже довго, бо така форма ніби спеціально зроблена під якусь стандартну, але це ручна робота. І тут навіть непомітно, що вона ручна. Ну, це ручна робота, і тут не два носика, це ручка і носик. От я спеціально взяв з собою таку старовинну риночку, вона стоїть на столі, і там є така сама ручка. От, ця ручка виникла тоді, коли риночку ставили в піч, і треба було якось її звідти дістати. От я зараз покажу ближче нашим глядачам. Подивіться, і тому в цю трубочку вставляли таку дерев'яну таку ручку вставляли. Так. І ставили на вогонь, а потім так само знімали. Уявляєте, скільки це треба було, яка ж майстерність повинна бути у господині, щоб все це в гарячому вигляді не перелилося, нічого з ним там ніде не сталося, щоб можна було трубочку встромити і витягнути, і щоб воно теж в той час в тебе нормально з печі дісталося. Ну, тобто, насправді, ми зараз, якщо будемо користуватися от такими методами, якими раніше господині користувалися, мабуть, мало хто треба привчитися, зможе вдало приготувати обід чи вечерю, так? А раніше це було з першого швидко. Разу, я думаю, що не вийде, але там з п'ятого вже буде смачно. То була ось така ручка, так? І ось витягали все це дерев'яним патичком таким, так? І потім, мабуть, з цього боку, бо тут він видно, що він навіть він і потріскався. Відбитий, да. До речі, в таких риночках робили там цибулю смажили там для борщу там чи щось таке невеличке там невеличких кількостях смажили.
Так, і воно смажилося, так? Можна сказати, що глиняний посуд, він дозволяв готувати навіть і такі справи, щоб страви, щоб можна було засмажити. І варили, і смажили, і запікали. Ось так, можна навіть подивитися, звідки, з якого регіону. Це Полтавщина, риночка з ручкою, і приблизно 19 століття. Ось такий раритетний виріб сьогодні ми бачимо у нашій студії. Дуже дякую, що принесли з собою. Гарно він зберігся і виглядає, і бачимо, що тут є полива. Тобто це там ми бачили... Ну, полива, макіт. Так, це шик. Це, ну, вже такий досить коштовний був виріб, якщо він був з поливою. А якщо ще й з поливою різнокольоровою, то це ще дорожче. Угу. А раніше, мабуть, всі ж користувалися, так? Але дозволити собі якісь дуже гарні вироби, мабуть, не всі могли. Звичайно, так. Краще поставити вже їх, нехай стоять десь на поличках. Ми бачили, що так, у господинь були такі ще полички, де стояли дуже гарні. Ну, найкраще так стояло, як в Совєтському Союзі. Да? Могли б на них дивитися, так. Ну, і тут ми зараз бачимо вже в сучасному вигляді. Ну, це вже чайник, так? Тобто його не в піч треба, а ви, до речі, користувалися так, от, щоб можна було в піч поставити. Так, поставити, заварити? Ну, дивіться, якщо ставити посуд в піч, то є великий шанс, що він трісне. Тому навіть була така професія, люди їздили по селам і дратували вироби гончарні. Угу. Коли вони тріскалися або заздалегідь, поки ще не тріснули, їх дратували, тобто обшивали таким сіткою з дроту. Угу. От, тому що вони, ну, вони мають, по законам фізики, мають тріскатись. Так, ну ось так, така цікава історія. Ми зараз іще можемо побачити ось такий теж виріб. Це теж для молока, можливо, ну, так? Для я чого? Дуже полюбляю заварювати чай в такому, дуже класно. Угу. Хоча немає кришечки, це дуже удобно так. Зручно, наливати, да, зручно. Тут ось так він виглядає, гарний колір. І дуже просто миється, тобто не треба там з носика щось витрушувати. Ну, мені подобається в такому заварювати чай. Тут, мабуть, щось треба ж накривати, щоб краще заварився, чи він і так у вас добре заварюється? Справа в тому, що якщо гарний чай, то навпаки не треба, щоб температура була висока. 85 градусів, так і все. Да. І чай... Кипяточок залив, і він одразу віддає свою температуру стіночкам, стає там десь 70-80 градусів і довго зберігається. У вас завжди дуже гарне поєднання кольорів. Ось тут ми бачимо такий сірий разом з молочним відтінок. Це так випадково, чи ви готуєте фарбу для поливу цю, для того, щоб саме такий колір вийшов? Звичайно, це експерименти проводяться і, ну, там якісь рішення, вони, ну, це такі наработки, можна так сказати. Так. Ну, ви ж секретами, мабуть, не можете тут ділитись. Ні, немає ніяких секретів. Просто, ну, просто можливо, все залежить від того, як на око там чого насипеш. І... Не формула, так? Не там такої фарби стільки-то грамів, такої стільки-то. Я ніколи нічого не записую, не вимірюю там, а так на око це роблю. І мені це подобається, бо завжди якийсь ефект новий виникає. Якщо ти бачиш, що чогось не вистачає, можна завжди трошечки там щось домішати. І вже коли глазурь, ну, класна, то її використовуєш, поки вона не закінчиться. А потім робиш нову, теж якось, ну, трошки іншого кольору вона буде, або там трошки більш матова, або трошки більш яскрава. А скільки ця глазурь тримається? Отак, не засохне вона сама по собі? Ні, вона, ну, глазурь – це... така пилючка скляна, можна сказати, да, яка плаває в воді. Вона не може зіпсуватися. Ага, і може рік навіть це чи не фарба, чи вона 100 років може стояти. 100 років стояти. Ага, ну і останній виріб, ось зараз ми подивимось, хочеться дуже його побачити ближче, потримати в руках, подивіться, яка краса. Ось такий глечик. Ну, схожий за формою на стандартний глечик, але виглядає дуже сучасно. Така гарна полива, вона його прикрашає, синій такий колір. І він і яскравий, і разом з тим, бачите,
в поєднанні з такими білими плямами, такими чудовими розводами, він виглядає так дуже органічно. Ну, гарний, насправді, класний такий глечик, ну, він для всього може використовуватись, так? І вода так, може бути тут, і, ну, все, і можна для квітів, і мабуть, для квітів, так, і для узвару, і для чаю можна, якщо велика компанія зібралася. Ну, просто надзвичайно гарні вироби ви сьогодні принесли до нашої студії, пане Сергію. Так приємно було побачити і старовинні, і разом з ними побачити і сучасні, отакі, які можна використовувати у повсякденному вжитку. Дуже добре, що мода зараз у нас такою є, що люди повертаються до старовинних таких елементів нашого постійного вжитку. Добре, що до гончарства повертаються. І, звичайно ж, якщо є потреба, то і гончарі теж будуть краще себе почувати, будуть мати можливість творчо розвиватися. І я вам бажаю успіхів, бажаю, щоб все склалося, незважаючи на карантин. Дякую, пані. Щоб все було добре. Будемо чекати ще вас у нашій студії з новими вже виробами. А ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.